Законом про екстрену медичну допомогу передбачено, що з 1 січня цього року уся екстрена медична допомога переходить на фінансування з обласного бюджету. Проте ситуація склалася так, що вже півроку Тернопільщина живе без нього. Тернопільська міська станція швидкої медичної допомоги зараз фінансується за тимчасовими кошторисами з обласного бюджету. Неприйнятий обласний бюджет, фінансування йде по 1/12 від річного, минулорічного бюджету. Тому цих коштів природньо не вистачає. Бюджетний кодекс України забороняє фінансування скількох бюджетів. Тобто, якщо закон про екстрену допомогу передбачає фінансування екстреної допомоги з обласного бюджету, то з інших джерел фінансування заборонено. Грошей для повноцінної роботи станції швидкої медичної допомоги не вистачає. У міській раді переконують, шукають механізми, як допомогти швидкій. Минулого тижня рішенням виконавчого комітету виділили 50 тисяч гривень на закупівлю медичних препаратів закладами охорони здоров'я. Пізніше їх передадуть станції швидкої медичної допомоги. І хоч з медикаментами ситуацію поки що вирішили, але залишається ще чимало проблем. За травень на станції швидкої медичної допомоги виплатили лише 25%. Зарплати. Кошти, передбачені цим тимчасовим бюджетом і виділені, використані були ще в середині квітня. Кожного дня 6-8 машин немає змоги виїхати, обслуговувати виклики. Завтра на один день завтрашній тільки залишилося бензину, ось, тобто вже післязавтра заправити машини не буде чим. Ті проблеми, які озвучив Петро Ростиславович, вони виникають щоденно, ми їх оперативно розглядаємо, шукаємо механізми їх вирішення. Сьогодні так само визначається механізм закупівлі чи компенсації паливних матеріалів. Закон України про екстрену медичну допомогу вимагає також створення закладу екстреної допомоги нового типу. Закон про екстрену медичну допомогу вимагав створення в області нового закладу обласного значення, якому будуть підпорядковуватися всі станції швидкої допомоги в області, в тому числі і міський заклад охорони здоров'я. Такий заклад був створений розпорядженням виконуючого обов'язки голови обласної ради на базі так званої санавіації. Визначено ті десь проблемні моменти, які все-таки залишаються, а це насамперед перевід людей, працівників з міської структури в обласну структуру, компенсація видатків, відшкодування відпускних, а це сума більше, ніж 1 мільйон гривень. А також фінансування видатків, пов'язані з закупівлею медикаментів, бензину